Вітаю бо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Я Юрій Клюфас. Сьогоднішню програму проводимо ми тут із Ukraine House, яка постановлена у Royal York Hotel. Із приводу загальної конференції про реформи в Україні, які проводилися в Торонському університеті. Це все набрало гарного закраску і дуже цікаво, бо виступив тут президент України пан Володимир Зеленський. Сама конференція відбулася тут, в Торонті, перший раз. Це третій раз така конференція про реформи України. І нею дуже вміло провадила і організувала міністр зовнішніх справ Канади пані Крістя Фріланд. Пан Зеленський сам виступав два рази. Раз при кінці конференції в Convocation Hall, де звертався до загальної світової публіки разом із прем'єр-міністром Канади паном Джастін Трюдо. І другий раз виступав на форумі Economic Club в українській мові перед українськими і канадськими бізнесменами тут в Торонті. То відразу після наступної перерви новини з України, новини пані Стех англійською мовою і далі програмування нашої передачі відразу після цих реклам. On June 25th, the Parliamentary Assembly of the Council of Europe, or PACE, voted by a large margin to restore the voting rights of the Russian Federation in the Assembly. Earlier, in April 2014, the Assembly had suspended the Russian delegation's voting rights, as well as the right of Russian members to be represented in the Assembly's leading bodies, after Russia's parliament backed the takeover of the Crimea. This takeover is generally regarded as an annexation of territory. The Russian Federation had been allowed to maintain its membership in PACE, but in 2017 it stopped paying its annual 33 million euro membership contribution. Recently, Russia threatened to quit PACE altogether unless its voting rights were restored. Many of the critics of the PACE vote, including members of the Ukrainian delegation, have stated that some of the fundamental principles of the Assembly were undermined by the vote, and that the vote took place simply in order not to lose Russia's financial contribution. 118 депутатів цієї організації проголосували за те, щоб Росія платила внески і не виконувала жодної резолюції ПАРЄ. Гроші для них виявилися набагато важливіше, ніж принципи. І тепер ці 118 європейських політиків несуть відповідальність за вбивства українців на Донбасі і в Криму, за знущання над політв'язнями. The Ukrainian delegates have been outspoken opponents of this decision and unanimously voted against it. Ukraine was supported in this matter by several other countries who are also members of PACE. Following the vote, representatives of seven national delegations, Ukraine, Georgia, Poland, Slovakia, Estonia, Lithuania, and Latvia, issued a joint statement protesting Russia's unconditional reinstatement in PACE. Later, Sweden also joined the protest movement. The Ukrainian delegation has already initiated an official appeal to the Venice Commission, questioning whether members of the Russian delegation, who had been elected according to party lists with the help of votes from the occupied Crimea, can legally be considered Russian legislators. More actions opposing the reinstatement of Russia in PACE are being considered as well. I'm Tanya Stek, and this was Ukraine in the News. Канал 1 плюс 1 тепер доступний на Bell International Programming. А
Сама конференція відбулася тут, в Торонті, перший раз. Це третій раз така конференція про реформи України. І нею дуже вміло провадила і зорганізувала міністр зовнішніх справ Канади пані Крістя Фріланд. Перший день Ukraine Reform Conference завершився прес-конференцією для журналістів, де Канада оголосила надалі підтримку для України. Дорогі учасники та журналісти, які приєдналися до нас сьогодні, особливо ті, що слідкують за нами з України. Вітаю у Торонто, вітаю в Канаду. Канада має честь приймати в себе третю конференцію з питань реформ в Україні та працювати разом з багатьма міжнародними партнерами, щоб разом допомагати Україні рухатися до безпечного, суверенного та процвітаючого майбутнього. Today, representatives from around the world participated in the third annual Ukraine Reform Conference. The meeting, co-chaired by Canada and Ukraine, included foreign ministers, heads of international institutions, parliamentarians, the private sector, civil society, and think tanks, as well as members of the Ukrainian-Canadian community. I was delighted to welcome President Zelensky, Pan Stepan Kubiv, and the Ukrainian delegation to Toronto. As I said in our meetings earlier, and I would like to reiterate here, Ukraine has Canada's full support as it continues to develop and implement the fundamental reforms that are needed for a secure, sovereign, and prosperous future. I'm pleased to announce that Canada will provide $45 million in new support for Ukraine. $33 million will go to development assistance to support Ukraine's reforms for governance, to bring public services closer to vulnerable citizens in the conflict-affected regions, and to advance gender equality and women's empowerment through decentralization. In the security sector, we will provide $6.5 million to support the Ukraine Police Development Project. We are also expanding and extending the deployment of Canadian police trainers and advisors through the Canadian Police Arrangement. Up to 45 police will serve in Ukraine until 2021. President Zelensky spoke to us in our bilateral meeting about the need for strategic advice on governance. This is a true area of Canadian expertise, and we are pleased to be starting right away. Importantly, Canada is today taking concrete action against Russian aggression in Ukraine. We condemn Russia's decision to issue Russian passports to Ukrainian citizens in the Donbas. Starting today, Canada will take action to ensure that these passports cannot be used to travel to Canada. We encourage our partners to do likewise. Ukrainian stability and prosperity are critical, not only for Ukraine and its people, but also for all of us. For all of us who care about liberal democracy, who care about the rules-based international order. Now, I'd like to welcome my friend, First Vice Prime Minister Степан Кубів, to say a few words. Пане Степане. Перш за все, хочу подякувати Канаді за фантастичну організацію конференції. Особисто вам, пані міністр, вашій команді і ті, які на протязі останніх трьох місяців, а реально року, готували те, що ми сьогодні бачимо. Це велика робота, яку ми провели і забезпечили традиційно високий рівень організації, організаційного наповнення. Максимально всі послуги найкраще були подані в цифрових інфраструктурних проєктах і в цілому в цифровій інформації. Окрема подяка лідерам Канади і України, які разом раніше підняли надзвичайно важливі питання. Це безпека, економічне зростання, співпраця Канади і України в багатьох сферах. І приклади довгоглядності – це зона вільної торгівлі, це угода, яка сьогодні ставить дуже важливі пріоритетність на майбутнє. For Canada, supporting the rules-based international order and the multilateral institutions that underpin it, and the very idea of liberal democracy itself – those are the principles at the heart of everything we do in our foreign policy. And we truly believe that without rules in the world,
all of us will suffer. I also could understand that all rules should be applicable to all equally, not without adding caveats, exceptions. And also, if something is committed, it's international, then internationally, it shouldn't be at the expense of national interests. So this is also important. And it should be two-way street, basically. Хочу сказати, що правила порядку світового рівня відповідають і аксіомі правопорядку, які формуються на цінностях, які формуються на зрозумілий захисту життя людей. І виклики, які отримала Україна, гібридні виклики, сьогодні ми відчуваємо і в цих питаннях. Після рекламної перерви виступ президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Канади Джастіна Трудо на Ukraine Reform Conference. Конференція, яка відбулася в Торонті на площі Торонського університету в Convocation Hall, була на тему реформи в Україні. Цю конференцію дуже вміло зорганізувала міністр канадських зовнішніх справ пані Христина Фріланд. І на ній виступили і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, і також президент України пан Володимир Зеленський. It's great to be here in Toronto. Merci, Christian, pour ton accueil et pour tout le travail incroyable que tu fais en tant que ministre des Affaires étrangères. Comme vous le savez tous, la ministre Freeland nous aide énormément à renforcer nos liens avec l'Ukraine. Elle veille toujours à ce que la relation entre nos deux pays demeure une grande priorité. Merci, ma chère amie, pour tout ce que tu fais. And let me extend once again a sincere congratulations and a warm Canadian welcome to the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Welcome to Canada, Mr. President. With 1.3 million proud Ukrainian Canadians living from coast to coast to coast, I hope you'll feel at home here. It's been a real pleasure to host the President and his delegation in Toronto today. They're here for a bilateral visit, yes, but also for this very special gathering, the Ukraine Reform Conference. The conference, now in its third year, is a testament to the enduring friendship between our nations and our people. It brings together leaders from all facets of society, from countries around the world, to chart a path forward, as Ukraine writes an important new chapter. It is absolutely vital that, in the face of foreign interference, we reinforce democracy in Ukraine to ensure a vibrant, prosperous, and free society. When President Zelensky was elected, the people of Ukraine sent a very clear message, not only to their own political leaders, but to the entire world. They demanded meaningful change, bolder and more ambitious than ever before. And I'm very hopeful that the new Ukrainian government will deliver for its citizens. And let me be clear, Canada will always defend Ukraine's sovereignty, and we will denounce Russia's aggression and illegal annexation of Crimea at every turn. Mr. President, we've been a partner to Ukraine from the beginning. You could count on us then, and you can count on us now. On security, on democratic reform, and on economic growth and prosperity, I offer you Canada's unwavering support. So, ladies and gentlemen, it is now my great privilege to welcome to the stage the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. Dear Prime Minister, dear friends, ladies and gentlemen, я дуже радий бути сьогодні тут у колі щирих друзів.
Україна вдячна та цінує, дійсно цінує підтримку Канади. І, як я казав, незважаючи на більш ніж 7 тисяч кілометрів, що розділяють наші країни, ми завжди відчуваємо, що ви поруч. Дякую. Не секрет, що в Канаді одна з найбільших українських діаспор. Я хочу вам дуже подякувати і вам поаплодувати. Дякуємо за все, що ви робите для України. Одна з найбільших українських діаспор. Я дуже хочу, щоб ви могли приїздити до України не в гості, а до себе додому. Щоб ви могли інвестувати в Україну, щоб ви могли користуватися усіма необхідними вам громадянськими правами. А я, можливо, колись міг би із гордістю сказати, що в Україні проживає найбільша канадська діаспора. Насправді, зараз Канада є прикладом тієї країни, якою хотіли би стати ми. Країною успішних, заможних людей, які живуть у гармонії та мирі із зовнішнім світом, навколишнім середовищем і самими собою. Ми не маємо надмірних глобальних амбіцій, так, але ми готові приємно дивувати світ. Я наведу такий приклад. У Канаді всього одна професійна баскетбольна команда – Toronto Raptors. І вона чемпіон NBA 2019. Будь ласка, погляньте на мене. Ви точно не здивуєтесь, якщо я скажу, що баскетбол – це не мій улюблений спорт. Але цей приклад, на мою думку, дуже влучно ілюструє завдання України та українців – перемогти, коли ніхто не чекає. Об'єднавшись, зробити неможливе. Я говорив про це у своїй інавгураційній промові і звернувся до українців всього світу. Закликав повертатись додому, щоб разом побудувати саме так. Не відремонтувати, а побудувати нову і сильну державу. Державу, орієнтовану на громадянина. І це не просто тема нашої сьогоднішньої дискусії. Це те, заради чого я взагалі пішов у політику. Бо мені хотілося жити у такій країні. Чи розумів я, що буде дуже складно? Звичайно. Але, думаю, тут буде як ніколи слушно процитувати легенду НХЛ, канадця, що має саме українське походження. Вейна Грецькі. Одна річ є гарантованою. Ви точно не досягнете мети, якщо не спробуєте. І я спробував. І я розповім вам про країну, яку ми хочемо збудувати реформами, які запровадимо, та принципи, які я буду відстоювати. Перше, найголовніше. Людина – найвища цінність. Людина – понад усе. Не людина для держави, а саме держава для людини. Назву ключові завдання, які стоять перед нашою командою. Це перемога над корупцією і створення незалежних суддів. Діджиталізація процесів. Реалізація держави в смартфоні. Коли штучний інтелект замінить менталітет чиновників. Це подолання монополій, боротьба з рейдерством та контрабандою. Захист права власності, покращення кредитного рейтингу країни, масштабне залучення інвестицій. І все це заради одного – підвищення рівня життя громадян України. Я розумію, що не кажу нічого революційного, і насправді мені трішки соромно, бо всі ці речі для більшості цивілізованих країн давно є нормою, а для України поки що тільки мрією. Але ми працюємо. Я на посаді зовсім недовго, більше місяця, та розумію, як швидко летить час. Навіть зараз дорікаю сам собі за те, що я щось говорю, а не щось конкретне роблю. Тому рівно через рік на наступній конференції
Я не хочу знову розповідати про наміри, я хочу говорити про наші успіхи. Зрозумійте, я прагну позитивних змін не тому, що мені аж так кортить здивувати світову спільноту, а тому, що цього хочуть мої громадяни. Потрібно не лише чути власний народ, не лише розповідати йому про зміни, які відбудуться ось-ось. Ще трішечки, почекайте, це буде вже скоро. А щодня робити зміни, які відчуватимуть люди. Це і є моє бачення держави для громадянина. І це бачення всіх українців, які втомились чекати. Вони не вимагають неможливого, вони хочуть абсолютно земних речей. Не корумпована влада, незалежний суд, зручне ведення бізнесу, сильна економіка, хороша інфраструктура, безпека і комфорт – це саме те, чому українці і обрали шлях до Європи. І ми продовжимо цей шлях і цей вибір я завжди буду захищати. І ми продовжимо співпрацю з міжнародними фінансовими організаціями і будемо наближати армію України до стандартів НАТО, а України до НАТО. До речі, хочу сказати, що сьогодні більше 300 українців бере участь у 8 міжнародних операціях з підтримання миру та безпеки під егідою ООН, НАТО та спільних миротворчих груп. І це є рекордним показником при тому, що ми не є членами НАТО. Та на мою думку, дорога України на Захід повинна бути дорогою з двостороннім рухом. Тому від всіх наших міжнародних партнерів ми очікуємо кроків назустріч. Звичайно, ми не можемо говорити про розвиток України, не торкаючись теми Донбасу і Криму. Повернення наших територій, повернення наших полонених, настання миру – це найголовніше. Це перше, що забезпечує держава, яка орієнтована на громадянина. Без миру будь-які інші позитивні зміни відходять на другий план. Це ніби, ви знаєте, підстригати газон у будинку, в якому палає пожежа. Я впевнений, що єдиний шлях до миру – дипломатичний. Єдиний. І тут нам не обійтись без вашої підтримки. Я дуже дякую за цю підтримку. Дякуємо, пане прем'єр-міністр. Та окрім цього, у нас є ще два великих виклики. Перший – економічний. За попередніми оцінками, для відновлення Донбасу потрібно понад 10 мільярдів євро. Восени цього року ми проведемо відповідний форум у Маріуполі, на який запрошуємо іноземних інвесторів, що зацікавлені фінансувати інфраструктурні та гуманітарні проекти на Донбасі. Вас всіх запрошуємо. Всіх. З грошима. Другий виклик – інформаційний. Ми повинні повертати не лише наші території, а найголовніше – наших людей. Повертати ментально. Вони не мають втрачати зв'язок з Україною. Це наші громадяни. І сьогодні їм страшно. Вони мають український паспорт. Їм дають паспорти ЛНР та ДНР, а тепер пропонують ще й російські. Страшно, бо їх намагаються заплутати у питанні, хто вони. Вони всі українці. Державна мова українська, але вони всі українці, якою б мовою на Донбасі вони б не спілкувалися. І ми мусимо усвідомити це усією країною, якщо справді хочемо повернення цих людей. Очевидно, що це найскладніше питання, яке постало перед Україною. Ми ніколи не втомимось повторювати. Донбас і Крим – це Україна. Я знаю, що багато людей з Росії насправді це розуміють. І я знаю, що багато людей на Донбасі та в Криму бояться іноді про це казати. І я знаю, що багато людей в Європі і на Заході нас підтримують.
Але те, що Донбас і Крим – Україна, це повинно почути керівництво Росії. І для цього весь світ на весь голос має це казати, не втомлюючись. Це потрібно не тільки Україні, це потрібно і вам. Бо повернення Криму там, мир на Донбасі – це запорука спокійного сну і в Європі, і у світі. Пам'ятайте, будь ласка, про це, коли наступного разу будете обговорювати питання санкцій. Звісно, так, це і правда, звісно, у нас чималий список справ всередині країни, та ми не думаємо лише про власні проблеми. Україна чудово розуміє виклики і загрози, які стають перед планетою. Це зміна клімату, забруднення океанів, вирішення проблем, пов'язаних з людським розвитком. Є такий вираз – «Моя хата з краю». І він начебто характеризує українців. Насправді це міф, який не має нічого спільного з реальністю. Українці не обмежені лише інтересами власного подвір'я. Нам не все одно. І за свою історію ми не раз доводили це світу. Україна була однією із засновниць Організації Об'єднаних Націй. Внесок України у перемогу над нацизмом в часи Другої світової війни склав мільйони життів. І, до речі, Україна одна з перших відмовилась від ядерної зброї, за що згодом і поплатилась. Так, Україна готова і надалі разом зі світом долучитись до вирішення глобальних проблем. Але у нас, як України, є абсолютно нормальне питання. What are the rules? Які правила? Ми хочемо і маємо право їх знати, бо Україна більше не буде платити за свою наївність, відкритість та добродушність. Нам усім потрібні чіткі правила, щоб розуміти, коли пріоритетом є глобальні інтереси, а коли – національні. Інакше на світовій арені ми будемо і надалі бачити подвійні стандарти. Тому давайте разом сядемо за стіл і знайдемо відповідь на питання «What are the rules?». І наостанок. Коли я минулого разу був у Канаді та пообіцяв собі обов'язково сюди повернутися ще раз, зізнаюсь чесно, якби хтось тоді сказав, у якому статусі я повернусь, та які складні, дуже складні питання буду тут підіймати, я б ніколи не повірив, напевно, розсміявся. Але я розумію усю відповідальність, яку взяв на себе, розумію також, що тільки разом з українцями та друзями в світі ми зможемо все це подолати. Я мрію про Україну, у якої вийшов. Я знаю, який нелегкий шлях попереду, та як казав Вейн Грецький, ви точно не досягнете мети, якщо не спробуєте. Дякую вам, всім, дякую за підтримку, пане прем'єр-міністр. Дякую, Канаді, thank you for your support. Слава Україні! Пане президенте, щиро вам дякую. Це справді велика честь для нас усіх вітати вас в Канаді. І я можу сказати, я вже зрозуміла, чому ви такий успішний політик. Ви за першу хвилину, я думаю, згадували не лише Raptors, а також Уейна Грецькі. І я зараз депутат з Торонто, але я виросла в Альберті. То це вже для мене все. Хоч я мушу також сказати, що для мене також баскетбол – це не мій спорт. Дякую всім вам за вашу присутність. Це завершення офіційної частини тут, в університеті Торонто. Вот
Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Сьогодні проводимо передачу із Ukraine House, яка тут встановлена в Royal York Hotel, із приводу загального конференції про реформи в Україні. Маємо надзвичайну честь і приємність вітати тепер до програми пана Романа Ващука, який представляє Канаду Україні. Так? Так є. Пане после, вітаємо вас. Ми тут чуємо якось, принаймні з нашої сторони, якісь позитивні почуття по відношенню і конференції одної, і цієї виставки. Як бачить це Канада вашими очима? Бачимо так само. Я би сказав, що це все успішніше відбулося, ніж ми сподівалися. Більше людей, більше позитивних сигналів від президента і української делегації, більше конкретних бізнесових, скажімо, досягнень за останні кілька днів і місяців. Так що на загал я би сказав, що ми займаємося таким серфінгом на хвилі позитиву. А скажіть, яке відношення, як ви бачите тепер нового президента і всі обставини, які зв'язані з ним? Я думаю, що я його бачу так, як бачили ті люди, які були учасниками чи заключної сесії конференції чи економічного сніданку сьогодні. Людина, яка вміє коротко, влучно і трохи смішно часом висловлюватися, який має голову на карку і має контакт добрий з тими людьми, які з ним, які його слухають, але такі, які також готові слухати і пристосовувати своє думання, свої відповіді, займатися еволюцією власного підходу до речей і постійно вчитися при тому. Чи ви відчуваєте до нього особисто, чи то взагалі Україна вже в такому, ніби на такому шляху до реформ? Яка тут перевага? Знаєте, я думаю, це трохи одне і друге. Канада, можливо, не була найсильнішим його електоральним полем в останніх президентських виборах, але я думаю, що він багато кого переконав в своїх добрих намірах в тому, куди і як вести Україну. В самій Україні ми бачимо зростання суспільного оптимізму, бізнесового оптимізму. Це все ще тільки такий певний кредит довіри. Треба ще тепер провести дії. Це, звичайно, буде видно після парламентських виборів, коли буде вже уряд новий, який зможе разом з президентом працювати. І будемо тоді бачити. Я поки що бачу позитивні кроки, позитивні заяви, а за тим треба вже буде мати, згадувала Христі Фріленд, що чи можливо Ганна Гопко, що про українців як про маратонців. Ага. Так що перші кроки це добре, але треба ще буде пробігти довшу віддаль. Пане амбасадоре, скажіть, будь ласка, це останнє, ніби точка зору глобального світу. Так. Що ви вважаєте, яка ваша думка про ці рішення голосування останнє в ПАРЄ? Mm-hmm. Який там може бути позитив, якщо так багато країн голосували, щоб прийняти Росію назад в цю інституцію? Так. Знаєте, Канада висловилася критично щодо цього рішення ПАРЄ. Ми вважаємо, що не так послідовно поводиться з Росією, що вона мусить відповідати за свої прогріхи, якщо причини її виключення не змінилися. Певний ряд європейських країн рішив, що тому, що Росія грозила створити ще більший скандал і зовсім вийти з організації, якщо б її не відновили в асамблеї, що краще оминути цього більшого скандалу і погодитися на більшу частину російських вимог. Це буде на їхній совісті, вони будуть політично мусити давати свій раду з наслідками такого непослідовного підходу до цього питання. Що це значить для України?
Це значить, що вона мусить далі працювати над тим, щоб бути настільки привабливою для інших країн, як можливо Україна, на відміну від Росії, не може інших залякати, щоб вони їй щось дали чи погодили. Вона може тільки притягнути. І для того потрібні реформи, і про те саме є ця конференція. А скажіть, з тим, з нашою конференцією також зв'язана проголошення пані Фрілан по відношенню до паспортів. Так. Який буде механізм того всього? Бо тут, очевидно, не хочеться грозити громадянам Росії, а просто... Не всі, звичайно, так. Ну, українці нам передали певні інформації про те, які є коди тих паспортних бюро, які видають найбільше цих паспортів. Наші спеціалісти імміграції, багато хто, можливо, з глядачів вже має негативні переживання з родичами, що їх дуже перевіряли чи відмовляли їм, коли вони подавалися. Ну, це саме можна застосувати до власників російських паспортів Донбасу, можна вимагати додаткових документів, чи жили ви колись в Україні, де ви жили, як ви жили, подайте доказ. Якщо ви російський громадянин, що живе в Україні, де є ваша віза українська, чи дозвіл на проживання в Україні, якщо нема, ми відмовляємо. Так далі. Так що, я не хочу входити в всі деталі, але способи на це можна знайти. Це цілком нормально. Так. Тобто зараз вас десь вас кличуть, але скажіть мені ніби на кінець, чи ви щось тут такого оригінального зрозуміли, яке дасть вам краще виконувати ваші обов'язки далі в Києві? Знаєте, тут зараз за нами йде розмова, знаєте, чи там видно з камери ракета за стовпом там стоїть. Яку мають запускати з Нова Скоша. Тут еволюція таких нових проєктів, хай-текових проєктів українсько-канадських, як запуск українських ракет із канадського космодрому в Нова Скоша, вже можливо з 2020 року. Тут я більше довідаюся про цей проєкт, про хай-тек і IT також в сесії, де виступали Кіра Рудик, представниця української фірми, яка була куплена Amazon за мільярд доларів, прошу дуже, і інші люди. Так що, я думаю, ми тут створили, мені один журналіст український трохи критично написав, що тут у вас такий базар? Це не конференція, це базар. А це якраз базар ідей, базар зустрічів, бо на конференціях тільки лише сидіти і слухати. Люди хочуть каву пити, люди хочуть вареників поїсти, люди хочуть цукерки якось взяти, може у вас взяти відео Блюрівського фестивалю, і є можливість побачити, що Україна то не є тільки одно чи двовимірна проблема. Україна є в трьох вимірах, може навіть більше, хто знає. І її треба розуміти в її цілості. Не тільки політичний, не тільки економічний, не тільки духовний. Все докупи. Я думаю, що ця конференція для мене, я думаю, для тих, що її відвідали, показала цю таку Україну в її багатьох видах. Добре, пане амбасадоре, дуже дякуємо. Прошу дуже. Це, дорогі глядачі, розмова з амбасадором Канади в Україні, паном Романом Ващуком. Вертаємося після реклам до дальшої програми. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's me, Ron Kahoot, with... Stay Ukrainian, my friends! Stay Ukrainian, my friends. I am speaking with Mary Romanov from Ottawa. The Capital Ukrainian Festival is coming up when? It's going to be the 19th Friday to the 21st Sunday of July 2019. Basically, Friday evening through to 6 o'clock on Sunday evening. And what are the highlights this year? Well, always the entertainers, which I can go into more detail about in a minute, but the food, traditional Ukrainian food, holubtsy, borscht, pyrehe,
various meat offerings, sausage on a bun. We're going to have workshops. We're going to have two full stages of entertainment with demonstrations for Ukrainian cooking, for different crafts, musical instruments. The two evenings at 8 o'clock, there'll be a monster sing-along in what we call the Village Voices tent. On the Ukrainian Credit Union stage, there'll be continuous entertainment while the gates are open. There's a children's area with activities and workshops for the children, as well as a petting zoo, and the Budutnys Credit Union Marketplace, where there's a wide range of vendors with all kinds of things Ukrainian. We've got what we call a communications row with lots of information about Ukrainian organizations and businesses and activities. And of course, the bar and the beer garden area. Everything's under canvas, so rain or shine, we're a show. Well, wonderful. We wish you all the best of luck with a very successful festival, as I'm sure it will be. And keep plugging away and stay Ukrainian, my friends. Absolutely. Thanks for sharing with us. Stay Ukrainian, my friends. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's me, Ron Kahoot, with Stay Ukrainian, my friends. Stay Ukrainian, my friends. Still needs an accordion. Шукайте новий шлях в українській вісті у відділеннях Української кредитової спілки та крамницях Торонто і Едмонтона. Відвідуйте наш веб-сайт і давайте нам свою рекламу. Українці обов'язково побачать її у нашій газеті та на нашому сайті. Україномовний тижневик «Гомін України» інформує українську діаспору понад 70 років. St. Andrew's College у Вінніпезі оголошує набір на курс «Старий заповіт 111». Курс триватиме від 8 до 20 липня у Інституті Святого Володимира. За інформацією, пишіть на e-mail st_andrews@umanitoba.ca. Суспільна служба українців Канади, філія Торонто, запрошує на корабельний круїз, який відбудеться 13 липня, виїзд в 9:30 годині, повернення о 3:30. Цей круїз коштуватиме $60. Для запису до 1 липня телефонуйте 416-763-4982. Хочете, щоб ваші діти грали на бандурі та займалися спортом? Приїжджайте на оселю Україна, місто Лондон, Онтаріо, 7 липня. За інформацією, звертайтеся на веб-сайт odum.org. Запрошуємо усіх дітей на одумівський відпочинковий табір, який відбудеться на оселі Україна, місто Лондон, Онтаріо, від 14 до 27 липня. За інформацією, дивіться на веб-сайт odum.org. Соборна панахіда та святкова академія – вшанування полеглих героїв та відзначення 75-ліття битви під Бродами. Відбудеться у четвер, 18 липня, о 7:30 годині вечора в церкві Святого Миколая на 4 Bellwoods Avenue. Capital Ukrainian Festival – український фестиваль в Отаві – відбудеться 19, 20 та 21 липня. У програмі фестивалю – співи, танці, музика, кіоски, майстер-класи, екскурсії до церкви та духовна музика, традиційна кухня та пивбар, розваги для дітей та міні-зоопарк. Фестиваль відбудеться за адресою 952 Green Valley Crescent у Отаві. Вхід та паркінг безкоштовні. За інформацією звертайтеся на веб-сайт capitalukrainianfestival.com. Церква Святого Володимира та Ольги у Виндзор запрошує на харитативний гольфовий турнір, який відбудеться 20 липня у Seven Lakes Golf Course. Після гольфу відбудеться вечеря у залі церкви. За інформацією, звертайтеся до Енді Рамш або Майкл Дудар. 54-й канадський національний український фестиваль у місті Дофен відбудеться від 2 по 4 серпня. За інформацією, телефонуйте 204-622-4600.
Табір «Бандури. Козацька Січ» у Емлентон, Пенсильванія відбуватиметься у серпні. За інформацією та реєстрацією звертайтеся на веб-сайт www.banduracamp.org. Українська Православна Церква Канади запрошує усіх взяти участь у їхньому святкуванні столітнього ювілею. Святкування відбудеться 11 серпня у церкві Святого Димитрія на Лейкшор. Свято почнеться о 9:30 годині ранку архієрейською святою літургією, пізніше обід та програма. У програмі сестри Клименко та ансамбль «Черемшина з Монреалю», гіст-спікер Стефанія Луцюк із Калгарі. За квитками звертайтеся на телефон 416-255-7506. Українська академія лідерства запрошує студентів на літнє навчання в Україні. Інформацію шукайте на сайті ual.ua/summer. Організаційний комітет запрошує на асамблею «Українка у світі. Професіоналізм, активізм, традиція». Асамблея відбудеться 2 по 4 вересня цього року у місті Львові. Реєстрація учасників до 15 червня. Суспільна служба українців Канади, відділ Торонто, шукає кандидатів на позицію члена Ради директорів. За інформацією телефонуйте 416-763-4982. Телевізійні програми «Контакт» та «Контакт Next Generation» пропонують студентам та учням старших класів курс стажування у ділянці журналістики та фільмування і відео-аудіомонтажу, які можна поєднати із навчанням у гайскул чи коледжі. За інформацією звертайтеся на e-mail studio@contact.ca. Українська школа імені Лесі Українки в Отаві шукає вчителів на наступний навчальний рік. Ваші резюме надсилайте на e-mail lesyukrainkaschoolottawa@gmail.com. Ось ми дійшли до кінця сьогоднішньої передачі. Дякуємо вам за увагу. Надіюся, що вам сподобалися моменти, які ми передали із конференції та також із виставки, яка тут в Royal York Hotel. І, може, навіть і сподобалися вам слова президента України пана Зеленського. На другий тиждень продовження деяких тих речей, які не попали тут, та як, наприклад, розмова із міністром культури України паном Євгеном, і також інші речі, які ми сьогодні не вдалося нам показати, покажемо в наступних тижнях. То наразі всього доброго. Зорі запалали. Недосяжна, наче небо, така цнотлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе.